У Дніпрі відбувся фестиваль шведінгу. Він уже не перший, але слово все одно для більшості малознайоме. Підозрюю, що для вас воно може означати все, що завгодно від медичної процедури до спортивних змагань. Даю додаткову інформацію. Поняття «шведінг» з'явилося у 2008 році після того, як вийшла стрічка Мішеля Гондрі «Перемотка». Отже, це явно щось дотичне до кіно. Тисячі творчих людей з почуттям гумору почали перезнімати улюблені фільми, іншими словами, робити аматорські ремейки та кінопародії. Такі ролики набирають на Ютубі не менше переглядів, аніж саме кіно. Ось це і називається шведінг. Журналісти 9 каналу – люди творчі та не без почуття гумору. А тут якраз черговий фестиваль намалювався. Які фільми випали за жеребом нашій команді та що з того вийшло? Дивіться зараз. Не знаєте, чим зайняти себе на вихідних? Знімайте шведінг. Це гра на одну добу, за яку треба встигнути зняти короткий ремейк відомого фільму власними силами і з нульовим бюджетом. Історія шведінгу почалася після виходу у 2008 році фільму «Перемотка». Головні герої виправляють проблеми розмагнічених відеокасет, знімаючи фільми самостійно. Для Дніпра це не новинка. Фестиваль шведінгу – сьомий. При монтажі нельзя использовать никакие дополнительные спецэффекты, то есть обычная склейка, кадр к кадру. Никаких дополнительных устройств в съемках, ну то есть это либо камера, там, ну окей, две камеры, можно использовать микрофон. Видео, которое вот готовый ремейк, это должен передавать всю суть фильма, на которой, собственно, этот ремейк делается. Нельзя відходити від тексту. Фестиваль тривав 3 дні. Перший – жеребкування та вибір фільму. Кожній з команд дісталося по 2 кінострічки. Команді треба було обрати одну – для зйомок. Другий день – основний – написання сценарію, зйомки та монтаж. Спайси, я вас благословляю. Так, ну, цілуватися треба. Я розумію, що тобі не подобається папа. В какой-то момент после того, как мы писали сценарий, мне показалось, что я безумно устала и не хочу этим заниматься, но это вот прошло буквально, как только мы начали снимать. Мы сейчас идем к мосту, снимаем что-то на фоне, что машинки снимаем. Машина падает, и потом нам надо пройти сквозь водопад. И вот эту фразу. Нам надо пройти сквозь водопад. Можно пройти сквозь водопад. Пойдем. Мы не первый раз участвуем в швединге, и я думаю, в этот раз мы будем даже круче. Но на самом деле ценен не результат, а процесс, и сейчас, я думаю, мы все кайфуем, и нам весело. Это главное. А я первый раз участвую. Я вообще узнала буквально 2 дня назад, что такое швединг, и, блин, не научилась это правильно выговаривать. Швединг, швединг. И на самом деле, блин, это круто, почему раньше не знала об этом, и... Наверное, надо чаще как-то проводить так время, просто, да, для фана. У фестивалі взяли участь 8 різних команд. Кількість учасників, професія, вік, статус не мають значення. Дорослим людям, зачем это надо, ніхто не знає. Був брошен клич, клич був підхвачен. Ми зібралися і прекрасно проводимо вихідний день в дурацькому занятті під названням «Шведінг». Третій день – перегляд результатів разом з організаторами, журі та всіма учасниками процесу. Потім – голосування та нагородження. Будуть номінації «Реквізит», «Женська», «Мужська роль», режисерська робота і перше, друге місце. Команда-переможниця отримала грошову нагороду – 1000 гривень. Решта – втішні призи від спонсорів. Складніше всього було вмістити це в 4 хвилини, так, щоб було послідовно і можна було догадатися взагалі о тому, що там відбувається. Саме головне – це удовольствие, яке ми отримали, поки знімали все це. Наступний фестиваль організатори обережно планують на кінець листопада. Сподіваються на більшу кількість учасників і обіцяють потроїти приз за перше місце.